Джо Байден напередодні провів засідання Ради національної безпеки США, обговорювали нарощування російських військ біля України. Подробиць наради не повідомляють. Тим часом американські посадовці кажуть, загроза повномасштабного нападу зберігається. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін вважає, російські війська не блефують. За його оцінками, росіяни розгортають сили і роблять те, що необхідно для успішного вторгнення. А держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, ситуація розвивається, як прогнозували, зокрема, провокації під чужим прапором, щоб створити привід для нападу. Водночас Блінкен наголосив, Путін все ще має можливість зробити крок назад. Очільник НАТО Єнс Столтенберг також переконаний, Росія продовжує підготовку до вторгнення і свідчення цього оголошення про продовження російсько-білоруських військових навчань.